вірменські традиції у Дніпрі. 8 липня городяни відзначили Вар-да-Вар. Щороку це свято проводять у 14-ту неділю після Великодня. Воно пов'язане із преображенням Ісуса Христа і входить до п'ятірки найбільших релігійних вірменських свят. Однак історії походження назви Вар-да-Вар багато. Серед них і язичницькі версії. Єдина незмінна риса – це традиція обливати один одного водою. Вона начебто набуває у цей день цілющих властивостей. Цьогоріч водні баталії влаштували на головній площі Вірменії, а напередодні свята відбулася урочиста хода вулицями Єревану. З 2014 року міжнародний фестиваль «Вар-да-Вар» проводять під стінами церковних комплексів «Гарні» і «Гегард». Це величезні архітектурні пам'ятки Вірменії. У Дніпрі свято відзначили на території нової вірменської церкви імені Григора Лусаворича. Почали захід зі святкової літургії, продовжили концертом і обливаннями. У нас будет нестандартное обливание, будет проводиться небольшое соревнование, у нас будет две команды, каждая из которых будет предоставляться одна бочка и временной срок 20 минут на то, чтобы ее опустошить. Обливаются все подряд, всех без исключения, неважно какой социальный статус, как человек одет, как он пришел. Это очень светлый праздник, и тому продолжение, вот это обливание, вода – это чистота. Я хочу пожелать, чтобы в нашей жизни побольше было ярких дней. И если присутствует печаль, чтобы вода ее смогла смыть, очистить.